Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 24 жовтня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 67 940 особин за добу, 470, і поранено 203 820 ПСИ-головців за добу, 1410, танків, 2590 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин, 5295 одиниць за добу, 11 артилерійських систем, 1673 одиниці за добу, 6 реактивних систем залпового вогню, 375 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони, 189 одиниць літаків, 270 одиниць гелікоптерів, 245 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1370 одиниць за добу, 9 крилатих ракет, 350 одиниць кораблів-катерів, 16 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4044 одиниці за добу, 5 спеціальної техніки, 149 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!